9 на годинниках про останні події в Україні та світі говоримо далі в студії. Анна Мірошниченко, вітаю вас. Збройні сили України досягають локальних успіхів на заході Запорізької області. Про це пишуть аналітики Інституту вивчення війни, посилаючись на геолокаційні кадри. Там зазначають, що українські сили намагаються провести складну тактичну операцію «Лобовий штурм оборонних позицій противника». Це ускладнюється відсутністю переваги в повітрі. Однак аналітики наголошують, не варто екстраполювати початкові операції України на прогнозування всього контрнаступу. Крім того, ЗСУ мають тактичну перевагу під час проведення атак вночі. Це сталося завдяки західному обладнанню, що забезпечують відмінну оптику нічного бачення, йдеться у звіті. Не піддавайтеся впливу російської пропаганди. Це просять і бійці, які зараз перебувають на найбільш запеклих ділянках фронту. На цьому наголошує Українське міністерство оборони. Зараз вже очевидно, контрнаступ, який усі чекали ще від зими, вже триває. Про це без зайвих деталей говорить і президент. Більше в матеріалі Олексія Пасака. Не розкручуйте російське ІПСО. Це головний посил усіх останніх і усіх наступних днів великої війни з ворогом. І саме про це говорить головний сержант 47-ї механізованої бригади «Магура» Валерій Маркус. Коротке, але максимально змістовне відео записав десь посеред пекельних боїв, які його бригада веде на запорізькому напрямку. Помовчіть. Краще просто помовчіть, щоб потім не довелося вибачатись. У Магурі зауважили, тривають важкі бої. І подробиць щодо них поки що не буде. Але головна інформація – окупанти ще не бачили стільки ударів з артилерії та важкої техніки. А бійці лише нарощують свої темпи і просять усіх українців вірити у ЗСУ і не піддаватися впливу ворожої пропаганди. Військові аналітики Deep State напередодні вже деталізували бій 7 червня біля нової Токмачки, що на Запоріжжі. Тоді ворог заявив мало не про перемогу в усій війні. Буцімто підбили і перші леопарди, і спалили американські бронетранспортери Бредлі. Але тепер маємо відеофрагменту того бою з українського боку. І поки російські телеграм-канали маніпулюють і оприлюднюють лише влучання у БТР, урешті відео можна спостерігати злагоджено роботу підрозділу і використання вкрай необхідних димових завіс. Попри складні ситуації та ураження техніки, наші бійці залишаються живими. І не в останню чергу, саме через використання західної броні, переданої Україні союзниками. Тож, поки горять дими, захисники успішно евакуюють побратимів просто з поля бою. Давай на броню! На броню! В управлінні стратегічних комунікацій ЗСУ наголошують, нині російська пропаганда зосереджена на інформаційних вкидах щодо знищення українських військ. Вони намагаються деморалізувати українців і водночас підтримати власних окупантів. Адже низька психологічна готовність до бою – це основна проблема російської армії. І втечі росіяни з власних позицій – це геть не поодинока ситуація. Але поки ворог вихваляється в різних ракурсах кількома підбитими одиницями техніки ЗСУ, самі Збройні Сили не сидять у телеграм-каналах. Вони продовжують нищити окупантів. І минулої доби майже 900 росіян стали гарантовано гарними. Ворог і надалі намагається розігрувати ІПСО-карту, але викривати російську брехню – це національний спорт для усього цивілізованого світу. Нещодавно окупанти спочатку радісно волали про ураження і знищення комплексу «Петріот» за допомогою дрону «Камікадзе Ланцет» десь на передових позиціях. Згодом самим же пропагандистам довелося виправлятися. Вже буцімто знищили не американську систему ППО, а німецький комплекс «Айріс-Ті». Крапку в історії поставили німецькі журналісти. Кажуть, влучання було, але на роботу системи, зрештою, це не вплинуло. Тож вона і надалі працює проти загарбників. Hearing from the German side as well is that the system was hit
З того, що ми почули від німецької сторони, система була поцілена, але не знищена. Це те, що нам розповіли. Коли я розмовляв зі своїми контактами в німецьких урядових колах, вони сказали, що щось влучило дуже близько і сталася пожежа. Проте система, і це дуже хороша новина для України, все ще працює. Іноземна підтримка не припиниться. На тлі посилення боїв у Києві з візитом канадський прем'єр Джастін Трюдо говорить про новий транш допомоги у 500 мільйонів доларів, а ще про кількасот додаткових високоточних авіаційних ракет і про снаряди для артилерії. Очікувано на прес-конференції розмови не лише про допомогу, а й про контрнаступ ЗСУ, так сміливо оголошений кремлівським карликом. Цікаво, що Путін сказав про наш контрнаступ. Важливо, що Росія відчуває це завжди, що їм недовго залишилось. На мою думку, контрнаступальні оборонні дії відповідні відбуваються в Україні, на якій стадії я не буду говорити детально, і вважаю, що ми обов'язково все це будемо відчувати. Я б не довіряв би тим чи іншим телеграм-каналам і особливо Путіну. Мені здається, довіряти треба нашим військовим. Я їм довіряю, я щоденно на зв'язку з нашими командувачами різних напрямків. Сирським, Старнавським, з Москальовим, Знаєвим, з Залужним. Всі зараз настроєні позитивно. Так Путіну і передайте. Що передадуть бункерному діду, невідомо. Але ось привіти для місць його старих візитів вже надіслані. Напередодні ракети Storm Shadow поцілили розташування ворога на Арабатській стрілці. Зовсім поблизу Криму. Саме туди, в штаби ворожого угрупування Дніпр. Раніше буцімто приїздив Путін. Осінь експерти кажуть, під ударом опинився готель у селищі Щасливцеве. Ймовірно, під обстрілом опинився і херсонський гауляйтер Сальдо. Шалі. Дишати нічим. Ворог може бути впевнений у власній перемозі, але ця впевненість йому не допоможе. Як одному з кримських окупантів, який раніше так любив вихвалятися власним командирським танком. Іван, твій танк, да? Да, це командирський танк. Позивний Ірван. Пан з першого дня заклеймив, щоб зрозуміло було командирський. Щоб зрозуміло, що твій, да, командирський танк. Да. А 92-й – це регіон. Ага, вперед. Да, вперед. Понятно. Ні шагу назад. Ворог непомітно губить все більше своїх танків, але намагається нищити і українські. І подекуди це навіть виходить. Щоправда, як і завжди для росіян, з певним нюансом. Пацани, пі***ли підбили тільки що мій дерев'яний танк. Я до останнього не вірив, що кацапи такі ебанутые, блядь. А по новостям пройде. ВКС Росії розхуй. Леопард 2 опять. Ой, да. Я не думал, что они такие тупые. Я не верил, что они поведутся на эту х**. Да, Лего закинули. ВКС России расху**ли. Леопард 2 опять. Олексій Пасак, 5 канал. Серед російських вояків почастішали випадки дезертирства, саботажу та невиконання наказів. Таких порушників російське військове командування вирішило залучати до так званих м'ясних штурмів. Про це, а також ситуацію на лінії зіткнення звітує Генеральний штаб Збройних сил. Напередодні українські захисники зупинили російську навалу неподалік Мар'їнки на Донеччині. Не вдався московитам наступ на Бахмутському та Лиманському напрямках. Мирні жителі населених пунктів, які межують із лінією фронту, потерпають від артилерійських та авіаційних ударів ворога. Під атакою з неба минулої доби були, зокрема, Кислівка на Харківщині, Лиман на сході та Оріхове на півдні України. Канада підтримує вступ України до НАТО. Про це заявив прем'єр-міністр Джастін Трюдо в Києві з трибуни Верховної Ради. Під час свого виступу в українському парламенті він пообіцяв військову і політичну підтримку Києву, зокрема, на шляху до НАТО, а також анонсував 400 мільйонів доларів воєнної підтримки і коаліцію F-16. Разом із ним до України приїхала заступниця Трюдо і міністерка фінансів Христя Фріланд, яка має українське походження. Вони поклали квіти до стіни пам'яті, а також поспілкувалися з українськими військовими на Михайлівській площі.
Трюдо зустрівся із Володимиром Зеленським та першою леді. Це вже другий візит канадського прем'єра до України від початку повномасштабного російського вторгнення. Ми продовжимо підтримувати Україну на шляху до членства в НАТО, як тільки дозволять умови. І величними словами видатного українського поета Тараса Шевченка, в сім'ї вольній новій Україна буде завжди. Тому що ніякі бомби, ніякі кулі і ніякі хулігани ніколи не заберуть у вас прагнення до свободи і гордості за свою культуру, свою мову, свою історію і своє майбутнє, як українців. Слава Україні! And your future as Ukrainians. Slava Ukraini! Росія не пускає представників ООН на лівий берег Херсонщини для надання допомоги постраждалим. Про це заявив заступник генсека ООН з гуманітарних питань Мартін Гріфітс в інтерв'ю Associated Press. За його словами, ООН допомагає потерпілим здебільшого через українські організації. Їм вже вдалося дістатися до 30 тисяч постраждалих на правому березі Дніпра. Натомість до лівобережжя допомога від ООН так і не дійшла. Гріфіт заявив, що 7 червня він зустрівся з послом Росії Василем Небензею та попросив Москву пустити представників ООН через лінію фронту для допомоги українцям. Каже, що сподівається на позитивне рішення від Кремля. Вода несе у море російські боєприпаси та міни. Про такі наслідки підриву Каховської гідроелектростанції в етері національного телемарафону повідомила начальниця прес-центру Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк. Російські окупаційні війська вибудовували там декілька смуг оборони, в тому числі і мінно-вибухові загородження, які складалися з кількох рядів замінувань і протитанковими, і протидесантними, і протипіхотними мінами. І разом з тим серед цих ліній оборони облаштовувались і позиції. В цій смузі від 5 до 15 кілометрів, яку затопило на лівому березі, перебували в тому числі і їх польові склади боєпостачання, які також водою розмило, і ті самі ящики з боєприпасами так само курсували течією. І все це разом в бурхливому потоці, разом зі сміттям, з уламками конструкції, з іншими побутовими предметами, все це зараз рознесено по зоні затоплення. Уламки будинків, залишки меблів, особисті речі та навіть тварини – все це почала виносити течія із Херсонщини в акваторію Чорного моря на Одещину. Це наслідки техногенної катастрофи через підрив рашистами греблі Каховської ГЕС. Міські пляжі, які планували відкрити для купання, перетворилися на смітники. Наскільки небезпечно зараз купатися у Чорному морі, з'ясовувала Ольга Дунська. Це тупо плаває діва. Ці кадри зафільмували жителі курортних районів Одещини. Після підриву греблі Каховської ГЕС на узбережжі Чорного моря почало виносити уламки будинків, холодильники, дивани, особисті речі людей. Дехто помітив навіть протипіхотні міни, ворожий човен та російський рятувальний жилет. Хвилерізи у межах Одеси дещо стримують потік сміття, але не рятують від нього. Я ходжу на цей пляж дуже багато років, років 15 вже, і дуже відрізняється. Ні, я не буду купатися місяць, мабуть, поки оце все не встану. А вдруг там якась міна? Цей волнорець, він тримає все це. Ну, я переживаю більше за міни, що якісь снаряди чи... Ну, і брудна вода, на що це? Без цього можна обійтися, дихати свіжим повітрям. На орендованих пляжах працівники намагаються власноруч прибирати узбережжя. Намитий непотріб вивозять тачками. Криші, куски стін, такі пінобетон. Там є, ще вон там криші теж. А ще скільки пливе? Ну так і дістаємо, рубаємо на куски, виносимо, вивозимо, там лодка стоїть. Хлопці возять, вон, вивозять, виносять. Так і робимо. Втім, деяких відпочивальників стан моря не лякає. Вони продовжують купатися. Можна окунутися і все. Якщо люди зловживають, то дуже неважно. А окунувся і все. Нема нічого всякого, це хорошо. Рятувальники та чиновники категорично закликають містян не заходити в море, адже є багато ризиків. Вздовж берега вже спостерігається дрейф великої кількості уламків – дерев, побутових відходів, сміття. Виявляються тіла загиблих тварин. Крім того, вода виносить до берегів міни, розтяжки та нерозірвані боєприпаси.
Це загроза життю та здоров'ю мешканців регіону. Утриматись від перебування на узбережжі моря, у тому числі пляжах, до завершення робіт з ліквідації наслідків. Запевняю, ситуація контрольована. Тим часом соціальними мережами ширяться фейки про холеру у питній воді. Працівники водоканалу та місцева влада такі вкиди спростовує. Більшість місцевих теж у такі інформаційно-психологічні атаки не вірять. Купайтесь вдома в душі і пійте воду, тому що наша вода дністровська. У нас нету ніякої опасності в питьевій воді. Якщо хтось буде щось говорити, не вірте. Тому що вся Одеса п'є воду з Дністра. Скільки часу знадобиться, аби Чорне море знов стало придатним для відпочинку, експерти не кажуть. Адже дослідити кількість викидів у воду наразі неможливо. Виносити рештки побуту мешканців Херсонщини у море течія лише почала. Ольга Дунська, Сергій Іщенко, Одеса, 5 канал. На Львівщині через рясні дощі вийшла з берегів річка Східничанка. За даними Міністерства внутрішніх справ України, у населеному пункті Східниця з підтоплених будинків врятували 15 людей. Там затоплені близько 40 домогосподарств. У селі Урвич стихія розмила дорогу. Унікальна орхідея примара розквітла у Великій Британії. До королівських ботанічних садів її передали зі США. Саме американські науковці змогли культивувати рідкісну квітку і дали змогу прижитися їй у ботанічних садах, а не лише у дикій природі. Чим особлива орхідея привид та її цвітіння, розповість Нонна Стефанова. Цвіте вперше у Великій Британії. Саме такі таблички стоять біля рідкісної квітки – орхідеї примари з Флориди. Такий вид орхідей можна знайти лише в цьому американському штаті, а також на Кубі. Лише близько 2000 рослин, стверджують науковці. Ростуть вони у неприступних місцях або ж у заповідниках і поступово вимирають. Але науковцям вдалося зробити крок до порятунку і повернути привидів у реальність. Цей вид орхідей відомий лише в американській Флориді та на Кубі. І збирати ці рослини в природі заборонено. Але кілька років тому наші колеги з університету Флориди отримали дозвіл на запилення двох квіток. І отримали насіння, яке потім зібрали та пророщували за допомогою спеціальних методів. А потім поступово ці рослини досягли розміру придатного для цвітіння. Тепер ми хочемо розповісти позитивну історію збереження видів. Коли ви працюєте разом, то насправді можете досягти позитивних результатів. Шлях орхідеї примари з Флориди до Лондона тривав кілька років. У 2014-му університет Флориди передав її для розсади в університет Чикаго. А там велися переговори із королівськими ботанічними садами, аби передати у Лондон таку орхідею, яка розквітне саме під час виставки квітів у Челсі. Попри всі зусилля науковців, на виставці цього не сталося. Натомість квітка зацвіла в оранжереї принцеси Вельської. Так називаються славетні зимові сади у К'ю. Така радість спостерігати за квітучою орхідеєю примарою з Флориди тут, у садах К'ю. Така співпраця є надзвичайно важливою з наукового погляду для захисту рідкісних і зникаючих видів у цілому світі, особливо таких, як рідкісні орхідеї. Це схоже на канарку у вугільній шахті. Якщо ці види рослин під загрозою, ми відчуваємо, що наше повітря і вода також під загрозою. Орхідея примара отримала таку назву завдяки особливій будові. Вона не має листя, а її квітконоси і коріння зливаються з корою дерева, на якому росте орхідея. Тож цвіт з'являється наче ні звідки, на відміну від орхідей інших видів, що цвітуть між листя на квітконосах. Саме тому цю орхідею і назвали примарою. Часом її називають і орхідея жабка через будову нижніх пелюсток, схожих на лапки жаби. На цю квітку часто полюють браконьєри. Я щойно розповідала про чоловіка, схибленого на орхідеях, який постійно відвідував заповідник і шукав орхідею примару. А ми прилетіли сюди після круїзу, пішли в готельний номер, увімкнули телевізор, щоб подивитися новини. І перша новина була про орхідею привида у садах К'ю. І ось ми тут. And the first article was about the ghost orchid at Kew Gardens.
So that's where we are. Основною причиною зникнення орхідеї примари у дикій природі називають діяльність людини, зокрема вирубування лісів та зелених насаджень. Можливість розводити цю квітку у ботанічних садах науковці розцінюють як вагомий крок до збереження виду. Нонна Стефанова, П'ятий канал. Такою була остання інформація в цій годині. Не перемикайтесь. Далі в ефірі П'ятого божественна літургія ПЦУ, тож будьте з нами.